Challenger 2, виробництво Великої Британії, використовується з 1991 року. Дана модель також є 91-го року. Калібр 120, нарізний ствол. Використовуються боєприпаси 120-го калібру, двох видів – бронебійний та осколочно-фугасний. Прохідність чудова, коробка автомат, для водія дається легко, маневрений. Вогнева потужність до 10 км, має також нучний приціл, лазерний далекомір, який також вимірюється до 10 км. Враження дуже чудові, як і на навчаннях, так і в дії. Екіпаж складається з 4 чоловік, командира, навідника, заражаючого і механіка-водія. Переваги в тому, що він може виїхати на позицію, прицілитися ворога, вдарити і максимально швидко вернутися назад. Що їде вперед, те саме може їхати назад. Максимально розвиває швидкість 60 км. Точність 10-10. Цього року були змагання в Латвії, він зайняв перше місце. Екіпаж при хімічно-біологічній зброї може перебувати цілий тиждень. Так що захищені цим танком дуже добре. Коли їдеш на ньому, то відчуваєш вагу танка, силу танка. Ось. Я в захваті від нього. Ну, я думаю, якби в нас була така техніка раніше, нічого би не сталося. Ну, на даний час, я думаю, що українські війська найкращі у світі. У нас тільки один є вибір, тільки перемога. Або немає нічого, або тільки перемога.